В апеляційному суді області розглядають скаргу обвинуваченого у смертельному ДТП Євгена Неймака. Його захисник Віктор Колбанцев заявляє клопотання про відвід колегії суддів. Пояснюється тим, що на попередньому засіданні судді не задовольнили його клопотання про відвід прокурора Віктора Арсенюка. За словами адвоката, обвинуваченого у січні 2016 року, прокурор не вручив Євгену Неймаку обвинувальний акт особисто. Відвести судову колегію апеляційного суду Хмельницької області у складі Вітюк, Болотіна, Берчука від розгляду апеляційних скарг Неймака та його захисників на вирок Літичівського районного суду Хмельницької області від 30 червня 2017 року. Мною 11 травня 2018 року на виконання своїх обов'язків була подана заява про відвід прокурору Хмельницької обласної прокуратури Арсенюку. Судова колегія судової палати з кримінальних справ зробила вигляд, що ці порушення закону для них є несуттєвим. Ми бачимо яскравий приклад затягування даного судового процесу. Подана заява про відвід колегії, вона, на мою думку, є аналогічна минулий раз поданим заявам про відвід прокурорів. Я вважаю, що вже говорити, що Неймак, не маючи акту засуджений, це взагалі є безпідставно. Колегія суддів у складі Інни Вітюк, Сергія Болотіна та Володимира Барчука клопотання про відвід не задовольнила. Захисник Колбанцев та потерпілий Неймак обставин, які в силу закону були б підставою для відводу, колегії суддів не навели, а виключно обмежилися перерахунком та декларуванням норм процесуального права, в тому числі міжнародного. Нагадаю, аварія, у якій загинули троє людей, сталася у серпні 2015 року в Летичеві. Суд першої інстанції визнав, що за кермом авто був місцевий житель Євген Неймак. Він своєї провини не визнає та стверджує, що джипом керував інший чоловік. Сьогодні, за клопотанням адвоката обвинуваченого Віктора Колбанцева, судове засідання перенесене на завтра, оскільки адвокат має поспілкуватися із своїм підзахисним у СІЗО. Світлана Русіна, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.